Слава Україні! Продовжуємо чергування на своєму інформаційному посту. Оперативно інформуємо вас про свіжі новини, розвінчуємо російські фейки, аналізуємо новини. От, і різними відео, а відео це в основному про те, як нищиться ворожий окупант, піднімаємо собі настрій. На початках треба, очевидно, сказати, що сьогодні 8 березня. Знаєте, вельми подвійне ставлення до цього свята. По-перше, тому що це безумовно і багато ще перебуває хто у радянському наративі. А радянські наративи дорого нам обійшлись. Тому оці ж ці свято весни і краси, любі наші жіночки, в цей день хочеться вас. Ну, по-перше, це день, міжнародний день боротьби жінок за свої права. А з правами жінок в довоєнній Україні, треба сказати, були дуже великі проблеми. І я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги ми почнемо розбудовувати нову країну, без, в тому числі без усіляких, наприклад, сексистських жартиків, таких дебільних, кварталу 95 та дизель-шоу про тупих блондинок. Проблема домашнього насильства в Україні існує безумовно, але я сподіваюся, що наша перемога принесе нам нове життя і нове цивілізоване ставлення до усіх цих проблем. От, але безумовно привітати, хто з чоловіків не хоче привітати своїх близьких улюблених жінок. Але якщо ви робите це лише 8 березня, то краще не робіть це взагалі ніколи. Даруйте квіти, подарунки, говоріть приємні слова кожного дня жінки чоловікам, чоловіки жінки. Ми усі українці і всі того варті. От. А щодо наших жінок, я розкажу вам одну історію, я почув її буквально днями, про двох дівчаток, молоденьких студентів з тероборони. Не скажу, де це саме відбувається, тому що це абсолютно не має значення, тому що таке відбувається всюди. Так от, вони прийшли записуватись в тероборону, а в теробороні, як відомо, містов вже немає. Але вони включили настільки свирепих кошечок, що відмовити їм було от просто неможливо. І коли там роздаються наряди щодня, що відбувається? Там хто йде на блокпост? І ці двійко дівчат в один голос: «Я!» Хто чергувати на дах? «Я!» Хто там в патруль? «Я!» Та дівчата, залиште хоч кому-небудь ще якісь завдання. Отакі у нас жінки, і не лише в теробороні, не лише на передовій. Кожна несе і робить все, що може на своїй роботі, в лікарнях, у волонтерських центрах, навіть знаходячись вдома. Вчительки наші і вчителі у тому числі продовжують навчати дітей, навіть коли навчальний процес зараз офіційно не відбувається. Кожен робить і кожна робить, що може. І всі варті уваги, всі варті найкращих слів, і не лише 8 березня. Давайте про це не забувати. Ну, а хто ще продовжує поздоровляти в оцих усіх радянських наративах? Знаєте, дорого нам обійшлися ці радянські наративи. І всі оці складові колишнього життя, про ці всі братські народи, оце все один міф. Давайте його позбуватись. Давайте бути цивілізованими. Давайте відходити від якихось примітивних речей у нашій свідомості. Тому що наші жінки варті набагато більшого, ніж якихось чергових фраз. От. А щодо нечергових фраз, то все ж таки, от, щодо тих, хто кожного дня перебуває на своєму посту. У нас є ролик про тих, хто робить телебачення у тому числі. Будь ласка.
Єдине, що додам до цього ролика, монтувався він нашвидко, тому брали вже тих, хто, чиї кадри були. А ще от у нас на телеканалі дівчата працюють поза кадром, зараз сидять в апаратній. Усім привіт, усіх вітаємо. Ви... Немає слів, які ви чудові. А зараз переходимо. Тому 8 березня – це свято, але знаєте, яке буде у нас найголовніше свято, яке ми всі разом відзначимо? Це День перемоги, і він буде вже скоро. От. А зараз переходимо до нашої звичайної роботи. Маємо на зв'язку гостя. Чи чуєте ви мене, шановний? Ще раз ви... У нас на зв'язку Берлін. Чи чуєте ви мене? Да, я вас слышу. Вітаю вас, слава Україні. Скажіть, будь ласка, де ви знаходитесь? Я бачу гітару у вас за спиною, так це цікаво. Що відбувається навколо вас? Я нахожусь на репетиції моєго тріо в місті Вупперталі. Скажіть, будь ласка, яка зараз атмосфера, який настрій у Німеччині щодо війни в Україні? Ну, я вам скажу, зараз, звісно, огромна солідарність у людей. От ми за останні три дні, за останні два дні, позавчора і вчора, зіграли три антивоєнних концерти. Один на севері Германії, в Кілі, моїм квартетом, Нодельман квартет. І два концерти здесь, в регіоні, в Северній Рейн-Вестфалії, в Гельсінкірхені, в театрі. И в Бохуме, в помещении Бохумской синагоги. На трех концертах мы собрали 33 тысячи евро в помощь Украине. Люди демонстрируют действительно огромную свою солидарность. Очень многие приходят на митинги. Были митинги до полумиллиона в Берлине, 250 тысяч в Кёльне человек, большие митинги в Дюссельдорфе. Так что Европа очень переживает за происходящее. Хотя, конечно, всегда хотелось бы, и мы требуем это от местных политиков, более активных мер по поддержке. А скажіть, будь ласка, яке зараз ставлення в Німеччині до Росії та її шизофренічного лідера? Ну, по-моєму, зараз вже окончательно розсіялись ілюзії у всіх, що Путін є чоловіком, з яким можна вести переговори. То, чего мы пытались добиться еще с, вот та группа активистов еще с 2014 года, вот, но происходит это, к сожалению, только сейчас, жалко, что не 8 лет назад, жесткие санкции, ну, лучше поздно, чем никогда, но сейчас, конечно, это будет совершенно другая цена, увы. Как всегда, Европа немножко проспала, она в прошлый раз Гитлера, сейчас проспала Путина. А скажіть, будь ласка, що зараз в репертуарі вашого тріо? Якщо у вас концерт проти війни, то що ви граєте? Ой, у нас совершенно очень разнообразный репертуар. Дело в том, что мы все классические музыканты. Олексій Величко, контрабас, Константин Гутман, гитара или виолончель, я со скрипкой. Мы играем, мы все классические музыканты, но вот в период пандемии мы сделали такое, так скажем, джазовое трио. Мы много играем Граппелли, вот. Но у нас есть и классические произведения в репертуаре, в своем неожиданном переложении, так скажем.
Так що репертуар звичайно різнообразний. Я щиро вам вдячний і за те, що знайшли час поговорити з нами, і за те, що надали, в принципі, от такі слова підтримки, і за те, що ви збираєте кошти на підтримку України. І я переконаний, що після нашої перемоги ми обов'язково побачимось на вашому концерті. І з задоволенням послухаємо. Обов'язково. Вдячний вам. Слава Україні! Україні. Дякую. Героям. І переходимо до поточних новин. Почнемо, певно, що із новини курйозної. Не перший день маємо інформацію, що росіяни знайшли лопату, відкопали Януковича, і тепер його возять то в Мінськ, то назад до Росії, то знову в Мінськ. Не знають, куди його приткнути. Сподобались лише на те, що Янукович звернувся до Зеленського. Тут дуже смішно. Я навіть зачитаю, попри те, що це Яник. Але це є над чим поржати. Отже, Яник звертається до Володі, каже, хочу по-президентськи, він ще вважає себе президентом, і навіть трохи по-батьківському, та такого батька мати, ну його, звернутись до Володимира Зеленського. Я добре зрозумію, за будь-яку ціну зупинити кровопролиття і досягти мирної угоди. І вам всі будуть вдячні, і все таке, і тому подібне. Ну, тут є кілька моментів. Ну, по-перше, те, що Яник дебіл, це ми прекрасно всі знаємо і знаємо давно, ще з того часу, коли він дуже дивним чином став президентом України. Привіт усім, хто за нього голосував. От, але яким дебілом потрібно бути і яким ницею людиною взагалі без будь-якого стрижня потрібно бути, щоб зараз демонструвати вчергове свій ідіотизм всьому світу. Це по-перше. По-друге, це говорить про нездатність і неспроможність Росії взагалі вести якусь політичну гру. Вони що, серйозно хотіли нам Януковича пред'явити? На що вони сподівались? Де ваша розвідка? Де ваші мізки врешті-решт? Друзі, ми, звісно, маємо справу з дуже небезпечним ворогом. Але коли цей ворог демонструє очевидний ідіотизм і в історії з Януковичем, і в історії з оцією нестулепно спланованою війною проти України, ну, знаєте, це багато про що говорить. І це дає тільки нам ще один мотив – бити їх і перемагати. І, до речі, щодо того, наскільки невірно росіяни оцінили ситуацію в Україні, а все сходиться до того, що вони дійсно планували і вірили в те, що їх тут хтось буде зустрічати із квітами. І останній скандал з Кремля, буквально вчора почала з'являтися ця інформація, що дуже великі проблеми у головного радника по Україні, у Путіна Суркова. Тому що він оприходував щось там, бюджет у 5 мільярдів доларів, які в Україні мали йти на підкуп інформаторів, на розвідку, на ідеологічну роботу, на організацію усіх якихось оцих недомітингів типу на підтримку Росії, які, до речі, жоден з них не відбувся. На відміну того, що люди, самі українці в Харкові, в окупованих містах прямо під стволи російських автоматів виходять демонструвати свою українську позицію. Так от, Сурков дуже крупно прокрався, ну, в смислі, все це вкрав, всі ці кошти, і тому там у Путіна чергова істерика з цього приводу, що нам безумовно приємно, тому що чим більше в Росії твориться ідіотизму, а там Росія взагалі проявляє себе як країна кончених ідіотів, то нам це безумовно не краще, хоча за перемогу потрібно боротись. І це нам буде вартуватиме зусиль і, на жаль, жертв. Маємо ще одного гостя у нас на зв'язку. Будь ласка, чи чуєте ви мене? Ще раз звертаюсь до гостя. Підтвердіть, будь ласка, що ви мене чуєте і що ми з вами можемо говорити.
Так, доброго дня, чую. Ага, якщо не помиляюсь, це пан Олександр Бондаренко, який свого часу був головою Дніпровської ОДА. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, де ви зараз знаходитесь і, наскільки я знаю, ви займаєтесь волонтерською діяльністю? Саме так, зараз ми всі волонтери, і ми відкрили благодійний фонд на скору руку, склад гуманітарки приймаємо у Дніпрі. І відвозимо відразу до Харкова, тому що ви знаєте, я сам, це моє рідне місто Харків, там дуже складна ситуація. І все, що можемо, ліки, продукти, ковдри, відвозимо відразу на Харків, тому що там дійсно люди потребують. У мене вже декілька знайомих, на жаль, загибло. Це дуже сумно, дуже трагічні історії у сім'ях, і треба допомагати. Тому всіх закликаю фонд імені Святослава Хороброго. Це наш славетний київський князь, і треба допомагати людям. Тому привозьте всю гуманітарку на наш склад. Можна знайти наші посилання у Фейсбуці, Телеграмі. Ми відразу все відвозимо на Харків. Зараз ще робимо теж гуманітарну допомогу на Чернігів, тому що це два міста героя насправді зараз, і два міста фортеці, які боронять не тільки Чернігів і Харків, а всю Україну від навали російських окупантів. Тому людям, цивільному населенню, матерям, дітям треба допомога, тому що у Харкові, у Чернігові, наприклад, не можна купити дитяче харчування, не можна купити памперси, взагалі немає нічого. В аптеках все вимили ще півтора тижні назад. В Дніпрі також ми бачимо, що немає ліків. Ми знаходимо. Дякую волонтерам, дякую громадським організаціям, що надсилають нам допомогу. З Польщі зараз поїхали фури. Вчора ми переправили одну вантажівку на Чернігів теж з волонтерською допомогою. Тому закликаю всіх, хто має громадянську позицію, стати волонтером. Це дуже важлива справа, щоб ми побороли цю навалу якомога скоріше, допомогли нашим людям. Скажіть, будь ласка, а якої саме допомоги, якими саме матеріалами, ну, чим зараз найактуальніше допомогти, щоб, знаєте, не займати увагу волонтерів якимись речами, які просто, можливо, не потрібні, а вести те, що є саме нагальним от просто зараз? Ну, якщо говорити про цивільне населення і людей, звичайно, які сидять по підвалах чи бомбосховищах і квартирах у Харкові, Чернігові, то це продукти, консерви, це антибіотики, протизапальні ліки, тому що немає, люди зараз, на жаль, теж хворіють, температура, кашель. А для військових це, звичайно, плитоноски, бронежилети, каски, але з цим дуже складно. І рації, да? Рації теж не вистачає. Зараз ми там теж боремося за 30 рацій, здавалось би, да? Вже у Європі, в Польщі немає рацій, немає бронежилетів, в Німеччині немає. Все повигрибали, ціни виросли в два рази, тому насправді привозьте все, продукти, дитяче харчування, ліки, антибіотики, протизапальні, протитемпературні, ковдри. Навіть води не завжди вистачає питної у Харкові, я це особисто знаю. Тому привозьте все, ми будемо розподіляти серед волонтерів. Повірте, будь-яка допомога зараз буде дуже прийнятна. І якщо про військових говорити, окрім зброї, плитоносок, бронежилетів, навіть цигарок не вистачає. От ми вчора теж покупали їм цигарки, тому що, знаєте, це стресова ситуація. Нема нічого взагалі, все закінчилося в магазинах, а нема системи постачання. Ланцюги постачання порушені по Східній Україні, тому що не возять дистриб'ютори, частина мереж позакривалася. Ну, це війна. А скажіть, будь ласка, щодо розміщення тих, кому вдалося евакуюватись із Харкова, чи можуть допомогти дніпряни для того, щоб розмістити сім'ї, ну, просто когось окремо?
Звичайно, і ми також надаємо цю допомогу, тому звертайтеся, будь ласка, до фонду Хороброго. Ми надаємо послуги з розміщення безкоштовно переселенцям, біженцям з Харкова, в першу чергу у Дніпрі, тому що це зручна логістика, там 3-4-5 годин ви вже у безпечному місці можете з родиною розміститися. Наразі є вільні місця, там 10-15 місць на добу ми можемо забезпечити. Я знаю, що багато насправді дніпропетровських бізнесменів допомагають зараз, відкрили волонтерські центри, наприклад, у Бартоломео безкоштовно розміщають весь готель, працює безкоштовно для біженців з Харкова насамперед. Да? І багато інших прикладів є, що у готелях безкоштовно розміщають наші поважні дніпропетровські бізнесмени. Я вважаю, що це дуже така чесна і відкрита позиція бізнесу Дніпра. Давайте відкриватися для наших людей, тому що це дійсно трагедія, коли у твій дім попала ракета, у тебе нема власності, у тебе взагалі нічого не залишилося, крім дітей, дай Боже, і документів. І ти виїжджаєш на машині, чи в автобусі, чи з волонтерами, без нічого взагалі. Тобто нічого не залишилося, крім себе, родини, це страшно. І давайте допомагати людям. Я вас всіх закликаю. Це той час, коли треба об'єднатися і всім допомагати власними ресурсами. Тому я особисті кошти постійно спрямовую. Тобто вже річ не йде про там якісь заощадження. Річ йде про те, щоб ми з вами вистояли в цій війні, щоб Харків стояв, щоб Чернігів стояв, щоб Суми стояли і не пропустити далі окупантів, тому що насправді Харків захищає Дніпро зараз, Харків захищає Полтаву, і нам всім треба цій місту, фортеці допомагати. Олександре, я щиро вдячний вам і за те, що знайшли час для нас. Ну, а в першу чергу за ту роботу, яку ви робите зараз. Приємно було вас побачити от у цій іпостасі. Я бачу, ви стурбований, але не бачу ні страху, ні якихось ознак паніки на вашому обличчі. І це чудово. Нормально. Дякую вам. Ми переможемо. Безумовно. Слава Україні! І інформація щодо Харкова, от буквально щодо надійшла під час нашої розмови з Олександром. Бачите, колишній голова облдержадміністрації продовжує діяльність, став волонтером. Це безумовно прекрасно. При всіх питаннях до свого часу до пана Олександра, але всі питання політичні і так далі залишились. Зараз кожен робить, що може. Отже, з Харкова поїздами евакуювали вже 600 тисяч жителів. Харків – це місто-мільйонник, нагадаю. Тобто, дуже велику кількість. Про це повідомляє голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синегуб. Харків, Олександр щойно сказав, треба, щоб Харків стояв, треба, щоб Миколаїв, Чернігів стояв. Я скажу, що Харків вже стояв, так само, як і Миколаїв, і Чернігів, і Харків. Це, безумовно, наше місто-герой, і ворога вже від нього відкинули. Більше того, там почали надходити інформацію, і дехто почав вирощати, що Ізюм вже захоплено. Так от, свіжа інформація по Ізюму Харківської області. Російські війська намагались захопити місто, ми відстояли, але російський окупант продовжує брати в облогу місто, перешкоджаючи доставленню туди гуманітарних вантажів та евакуації населення. Сьогодні буде спробу відправити гуманітарні вантажі до Балаклії, Ізюму, Липок. Це найбільш критичні напрямки в сенсі того, що люди там найбільше страждають від відсутності необхідного. Тому долучаємось, хто чим може посильно, до роботи наших волонтерів. І також хто може надати, нехай тимчасово, нехай, хоч в якихось умовах, нехай, щоб люди хоч перший час якось мали змогу десь розміститись, свої приміщення, своє житло, це було б просто чудово, тому що ми всі українці і допомагаємо один одному. І є у нас на зв'язку ще один гість. Будь ласка, чи чуєте ви мене? Да. Добрий день, Влад.
Так, вітаю вас, Іване. З Іваном ми вже знайомі. Хто ще його не знає, це наша людина в Польщі, скажімо так. Іване, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація відбувається? І потім я вас попрошу прокоментувати ще один спортивний момент. От. Але скажіть, будь ласка, яка зараз загалом ситуація в Польщі? Ну, взагалі ситуація в Польщі яка? Дуже великий наплив біженців зі сторони України. Це раз. Поляки помогают максимально, то есть предоставляют транспорт, предоставляют финансовую помощь, предоставляют свое жилье. Касательно еще таких вот серьезных новостей, то что поднялись очень сильно цены на бензин из-за того, что и на дизельное топливо, просто рекордные цены сейчас в Польше. И это все из-за того, что... Но никто, еще раз я повторюсь, не собирается закупать нефть у агрессора. Никто абсолютно. Все вот эти танкеры, они все движутся обратно в сторону России. Никто даже не собирается закупать у людей. Ну, то есть, как бы тут даже такой мысли нет. Также есть митинги в поддержку закрытия неба над Украиной. Но Польша сама как страна, она не имеет такого сильного влияния на НАТО. Мы все знаем, что Польша одна из первых подписалась над тем, чтобы закрыть небо над Украиной. Но пока мы видим, что Америка и Германия еще медлят с этим вопросом, ну как бы говоря о том, что это возможно конфликт Третьей мировой войны. Скажіть, будь ласка, да, ситуація безумовно тривожна для всієї Європи, всього світу. Але от є час, в тому числі і для таких приємних речей. У нас серед наших глядачів багато любителів футболу, і безумовно всі знають польського форварда Левандовського, якщо я не помиляюсь, тому що я якраз не дуже знаюсь на футболі. Але він зробив безумовно мужній вчинок. От розкажіть про це. Смотрите, значит, Роберт Левандовский еще в январе этого года продлевал контракт с компанией, с концерном Huawei. Это одна из самых больших телекоммуникационных компаний в Китае. Но вскоре после того, как началась война, он разорвал с ними контракт. Это был один из главных его бизнес-партнеров. Он разорвал с ними контракт из-за того, что компания Huawei поддерживала путинский режим и поддерживала Россию во время кибератак со стороны Anonymous на Россию. И по официальным источникам в компании Huawei должно было работать около 50 тысяч сотрудников, которые должны были поддерживать этот режим. Роберт Левандовский отказался от этого. Разрыв этого контракта ему стоил 5 миллионов евро. Вот, но даже это его не остановило. Он сказал, что он ничего не хочет иметь общего с компанией, которая поддерживает агрессию России. И еще, если тоже как бы, ну, углубиться в прошлое, то еще в 2021 году он хотел расторгать с ними контракт после того, как в Washington Post опубликовали статью касательно того, что они поддерживают китайский. Ну, как бы все понятно. Ну, показовий вчинок, і безумовно для поляків, які підтримують Україну в цій війні, це зразок поведінки. Іване, а чи можу я запитати? Я так, якщо це не коректне питання, ви на нього не відповідаєте. Але я знаю, що ви просто зараз після нашої розмови збираєтесь зустрічати з кордону близьку вам людину. Может... Смотрите, ситуація, ну как, абсолютно коректний вопрос. Ми всі в такій ситуації. Сейчас, что вы, что мы. Да, я собираюсь встречать этого человека, но там ситуация достаточно нестабильная, и это все откладывается. Они сейчас находятся во Львове, но еще не переехали границу, к сожалению. Еще даже не доехали до границы. А с того, что я знаю, то вот тоже мои родственники недавно пересекали границу. Вот мой брат, и они стояли больше 12 часов. То есть, если раньше это было около 12 часов, то сейчас это около 2.
Іване, я щиро вам вдячний. Я переконаний, що ми з вами побачимось у тому числі і після нашої перемоги, тому що зараз і Україна... Лічно. Да, не лише Україна об'єдналась, але з нами весь світ і вся Європа. Щиро вам вдячний. Я так само. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Свіжа новина. Як ми знаємо, російська сторона, російський ворог намагається усілякими шляхами знайти колаборантів. Ну, це їм все гірше вдається. І випадки колаборації в Україні, вони насправді поодинокі. Так от, мер Ірпеня повідомив, що окупанти запропонували йому здати місто. І тут от навіть наводиться, що йому написали. Його звати Олександр Маркушин. І от йому написали: «Уважаємо, Олександр, у вас є можливість сохранити життя і здоров'я, а може бути і улучшити матеріальне положення. Якщо предложение вас заинтересовало, отправьте в ответном сообщении, срок действия там 24 часа». Ну, що відповів мер Ірпеня? «Мене дивує, що ці потвори досі не зрозуміли. Ірпінь не здається, Ірпінь не продається, Ірпінь б'ється. Роблю окупантам зустрічну публічну пропозицію протягом 24 годин покинути територію Ірпінської громади і зберегти життя та здоров'я кількох тисяч росіянських солдат-строковиків, яких вдома чекає мама, сестра, дочка, бабуся, кохана. Абсолютно адекватна та симетрична відповідь справжнього українського мера».